Скажіть, були думки залишитися в Москві? Були, да. Були думки залишитися в Москві. Особливо, коли росіяни почали повально йти вже до мене на інтерв'ю. І я, виходить, що була і на цьому ринку, і на тому. І мене вже, от у них є така риса, що вони, коли бачать талант, максимально хочуть подружитися з тобою і допомогти, і використати тебе. Да. От є у них таке. Я зараз вже розумію, що вони просто хотіли використати мене і мій ресурс, і українську аудиторію, щоб ось ці свої наративи впровадити. А хто з росіян йшов до вас на інтерв'ю? Ой, хто вас дуже був? Багато хто був. Ну, такі... Чесно, в мене настільки вже цей файл стертий.